Так. Вот такая красивая заготовочка. У нас будут кирпичики под дерево. Всякое фуфло есть, а под дерево нет. Вот мы сейчас и делаем под дерево. Так. Кстати, у нас получилась вот такая плиточка под дерево. Очень красивая структура. Вот из нее мы будем делать отпечаток и форму.
вичолювали Шевченки з кориди. Ну, в цей момент ви ще в 9-му році. Ласка, чи існує ця проблема зараз підкупу виборців? Наприклад, можливо, ви бачили, гречку далі носять, не носять, і чи це працює? Usually these guys are dressed in black with some of the camo gear as well, but they're all kind of gearing up ready for this this operation. So they've told us it's meant to be a safe one. They're packing a lot of weapons for what's supposed to be a safe operation. So what can you tell me what's going to go on in this operation today? To the Bandera tradition, that's true, but I think the strongest force
which is unique to Ukraine and different from the rest of Europe, is anti-colonial. That is the very strong desire not to be part of someone else's colony. And that's very difficult for Europeans to understand, because Europeans think of themselves as the colonists. They think of themselves as the empires, so it's hard for them to understand anti-colonial Ukrainian nationalism. Саме тому, що я довго займався українським, досліджував український націоналізм, я намагаюся зараз пояснити європейцям, що є український теперішній націоналізм. І я можу сказати, що він складається з трьох основних речей. Перше, це, зрозуміло, великий популізм, який притаманний всій Європі, всім європейським подібним рухам. Друга річ, це, звичайно, історичне позиціонування себе як таких певних нащадків, то, що ми називаємо бандерівщиною. І третя, це найважливіша, найпотужніша сила в українському теперішньому націоналізмі, це антиколоніальна складова. Те, що дуже важко зрозуміти теперішнім європейцям, бо вони позиціонують себе як колоніалістів. Тому, власне, це найважливіша частина, я вважаю, пояснити їм цей антиколоніалізм. Він не зрозумілий європейцям. Бувші колоністи. А, колишні, так. Це можна сказати тоді, що той антиколоніальний націоналізм, який, як ви назвали, він зараз зміщає на задній план той інтегральний націоналізм, який був, який пропагували деякі партії в Україні, які пропагували всі націоналісти в країні. Чи може цей антиколоніальний націоналізм стати пан-ідеєю країни? Something like that has clearly happened. It started way back in the 1970s with the dissidents, who were often the children of precisely Banderivtsi. The move was made to try to include people within the entire Soviet Republic of Ukraine. And I think the Ukrainian independence, and especially this Maidan, have moved that process forward. Ukrainian nationalism now, or Ukrainian patriotism now, in my opinion, has very little to do with the specific Galician traditions of the war. Ukrainian patriotism now is something which embraces all groups of society, regardless of region, regardless of origin, regardless of language. Sometimes you see the wartime symbols, for example, Slav Ukraine, but this has now a completely different significance than it did back then. It's changed. Yes. Справа полягає в тому, що, звичайно, це може стати створенням нової ідеї. Мені здається, що це вже те, що сталося в Україні, вона певним чином створилася, оскільки початки були закладені ще в 1970-х роках дисидентами, адже вони своїм рухом намагалися охопити всю територію України. Те, що відбувається зараз, сучасний український націоналізм чи патріотизм, це ідея більш загальна. Вона не стільки пов'язана з тими конкретними військовими рухами, воєнними рухами, які відбувалися на Галичині в часи війни. Вона намагається охопити всю Україну, незалежно від релігійного походження людини, незалежно від її статусу. А відповідно, символи, військові символи частково залишились, слава Україні, наприклад, але вони набули вже трошки іншого значення.